Шевченко завжди стає потрібен тоді, коли є конфлікт з владою, коли є конфлікт українського духу з тим асфальтом, що тисне на нього. Можу послатися, скажімо, на слова композитора Сильвестрова, який так і сказав: читайте Шевченка. Він теж потребує його в цей момент, коли стоїть Майдан, коли Україна знову вийшла на якісь свої духовні барикади. Коли мене заарештували, мені страшенно він був потрібний. На щастя, те видання, яке в мене було, ось воно, це видання радянське, отже, його можна було передати у в'язницю, мати мені передала. І він проїхав зі мною усі табори, все заслання. І деякі строфи, яких я раніше не помічав. Або, скажімо так, ну, я знав про їхнє існування. В таборі вони просто вистрілювали. Якось одного разу я взявся читати і прочитав далі за оті основні речі типу Кавказу і мертвим, і живим. І натрапив на оцей зойк душі Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Це мене приголомшило просто. Оті чотири рядочки. У таборі це сприймається зовсім інакше, ніж тут. Бо в таборі ти постійно живеш, скільки можна, скільки ця система буде давити тебе, давити інших людей. От. І це абсолютний унісон. Так само Шевченко. Дуже помічний тоді, коли ти невинний і терпиш кривду. Я думаю, що оці борцівські якості Шевченка ми будемо засвоювати, але ми повинні засвоїти його так, щоб ми нарешті зауважили, що в нього був не тільки Кавказ, не тільки заповіт, а що в нього були псалми Давидові. Що це людина, яка дивовижно знає логіку і звучання пророцьких книг Біблії. Можна шукати паралелі, як одні й ті самі ноти звучать у Шевченка і в ізраїльських пророків. Зрештою, богоборство Шевченка це є, ну, просто воно є сутнісно однаковим з богоборством, що представлене у Біблії. Не можна з нього робити ні націоналіста, ні антинаціоналіста, ні державника, ні антидержавника, ні атеїста, говорили, що він страшний атеїст, але він і не святенник. Бо тільки в ньому можуть поєднатися непоєднувані речі. З одного боку, Шевченко каже, а до того я не знаю Бога, а з іншого боку каже, молітись Богові одному і нікому іншому на землі. Оті непоєднувані сутності, вони в ньому реалізовані. Тому ніяк він не вкладається в жодний ідеологічний штамп.
Я якби зараз заучував Шевченка так, як я заучував його юнаком, ходив в парк, брав не цей томик, але інший, і вчив Кавказ. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Для мене чомусь Кавказ у ту пору була, це була вершина його творчості. І я його вивчив на пам'ять сам. Це не тому, що шкільна програма так вимагала, мені хотілося його знати на пам'ять. То якби я сьогодні вивчав на пам'ять Шевченка, я би вивчив псалми Давидові, без сумніву. Я би вивчив ті моменти, де він, власне, говорить про віру, про потребу, про вшанування великого Бога. Але це природньо. З віком розкриваєш ті аспекти, які в юності тобі не промовляють. І це теж якесь багатство людського життя, що ти малюєш з палітри, яка має різні кольори. Шевченко – це є корінь, з якого ми виросли, з якого виріс і Схід, і Захід. Коли ми йдемо до Шевченка, ми об'єднуємося з ним, ми наближаємося до нашої первинної генетичної природи. Це без сумніву. Але я думаю, що завдання Шевченка не в тому, щоб об'єднувати нас політично. Завдання в тому, щоб відновити нас таких, якими повинні бути. Щоб відновити те, що з плином історії, різних ідеологічних впливів, різних етнонаціональних впливів було спотворено, стало інформаційним шумом. Оцей шум треба відчистити. Треба, так як ікону відчищають, так треба відчистити нас.